Я люблю X-Factor за музичну свіжість, за адреналін, за енергію, за цю атмосферу, за можливість бути там, де здійснюються мрії. А ви за що любите X-Factor? Ребята, вам уже 10 лет. Це X-Factor. Шоу, в якому все по-справжньому. І це все для вас. Ого. Как так время пролетело? Краще, ніж X-Factor, проекту не існує. Над ним працюють справжні люди, які так самісінько, як і я, не сплять ночами, не доїдають. Я реально поважаю, люблю і навіть пишаюся, що я там був. Помощь, поддержка, продвіження молодих ребят, у которых есть невероятный потенциал. И благодаря вам их могут услышать и увидеть миллионы людей. Я люблю X-Factor за те, що він здійснює мрії маленьких хлопчиків із сіл. Дякую. X-Factor допомагає людям зрозуміти, хто вони. 100%. Він зрозумів. Ну, на даний момент я не буду розкривати всі карти, да, но у мене дуже хорошо йде співпраця з Андрієм Михайловичем Данілко, що мене не може не радувати просто. Це все благодаря X-Factor. Тому приходите на X-Factor і любіть його. За всеми скучал. За вами скучал. Даринка. Встала постоянно. Артем, ты встал? Ты опаздываешь, машина уже 15 минут ждет. Я иду. Я люблю багатьох людей, які працюють в X-Factor, і вони мені сняться час від часу. Час від часу сниться Андрій Михайлович. А? Сюди? Кнопка, так. Да. І що? Вправо, лево. Боже, я зараз надію. Ні, вона так не працює. Не працює, як працює? Джойстик же не працює тут? Работає? Работає? А ну, а чого він не працює? Нет у тебя більше джойстика. Андрій, ти зараз зламав. Час від часу сниться Ульяна. Шановні судді, вже перерва закінчилася, ходімо працювати. Мені приємно розмовляти з Данілом. Вам приємно буде поспілкуватися за столом. Там будуть заважати Софіну і Настю. Це ж Ульяна, це ж вирва мозок. На Ульяну краще не знати, скажу вам чесно. Громова наша. Ульяна Громова. Щастя – це коли ти розумієш, що ти нужен і ти полезен. Я думаю, що ви щасливі. И дай Бог вам быть еще более счастливыми и развиваться еще долгих десятилетий. Поздравляю, с днем рождения, с юбилеем! Хочется привітати X-Factor. Шоу, яке запалило мою зірку. X-Factor. Бачите, тональності межі. 10 лет – это невероятно круто. Hey, everybody, X-Factor! Ну що? Моя сляка, плісля, да? Хочеш в X-Factor? А вона, бачите, як вона спугалася. Хочеш в X-Factor? Бах. Чувствую. А тепер всі разом! Happy birthday, X-Factor! Happy birthday to you! Ми всі обожнюємо X-Factor, ми всі обожнюємо Андрія Михайловича Данилка. Це людина, яка вміє робити справжнє свято. Андрію Михайловичу, ви чи не найголовніша людина в країні, яка це робить регулярно яке? І періодично? Яке? Оце яке? Свято, ой, я мала Даша, на увазі. Даша. Яке? Новорічне. До речі, так само, як і всі ваші підопічні. І що?
Ну і мені здається, що ви правильно обираєте, і зараз маєте оголосити, хто з них зараз стоїть на цій сцені. Я, знаєте, я ще смотрела цей сюжет, і правда, ми не могли цю собаку отогнати. Пошла вон, ну так оскорбляли її, там, ну по собачку как. Да. І тут, хочеш в X-Factor, як побіжить? Потому что это, ребята, это очень сложно. Я говорю, вот эти, как называется, предкастинги, да, я ненавижу X-Factor за то, что надо просыпаться рано, я не могу заснуть, то есть все. Сейчас смотрю эти сюжеты, думаю, как-то все равно это круто, когда есть такой проект, который, ну вот я думаю, если бы в мою юность, там, раннюю, скажем так, да, был такой проект, я бы, наверное, каждый раз бы ходил бы на эти кастинги. То есть что, я бы ходил бы, я бы спал бы там под сценой.